А тим не менш відрізнилась тут Херсонська міська рада. Тут не презентували на публічній зустрічі лише два депутати з 54. Можна брати приклад з Херсонської міської ради. І також достатньо добрий показник в Черкаській міській раді, в якій 50-50. Половина цього року відзвітувала на публічних зустрічах, половина не відзвітувала. Власне, з загальними тенденціями по 8 міським радам ми закінчили. Я передаю слово надалі нашому аналітику Ігорю Логовському. Він вже представить трошки детальніше ситуацію по Одеській міській раді та розкаже, який ж висновок ми зробили. Може, мікрофончики чуть відкинути, спасибо. Ні, сіля, слово, що стосується Одеської міської ради, тих критерій, про які тільки що ми говорили в рамках загальних тенденцій по восьми міським радам, то за підсумками другого року ми прийшли до наступних висновків. Перше, це те, що за підсумками двох років в Одеській міській раді є ще депутати, які оприлюднили мінімум інформації або взагалі ніяку інформацію не оприлюднили про себе на офіційних ресурсах міської ради. Тобто це або взагалі відсутня будь-яка інформація, або наявні лише фотографії цих депутатів. Однак, зрештою, є певний позитивний момент, це зменшення кількості таких депутатів у порівнянні з першим роком, попереднім намітилась така тенденція. Наступне, це що стосується використання депутатами такого ресурсу, як соціальна мережа Facebook, яка дозволяє максимально швидкі терміни проінформувати виборців про свою діяльність, про проблеми, які їх турбують, і так само швидко відреагувати на звернення тих самих виборців в ці соціальні мережі. В цілому в Одеській міській раді за підсумками другого року нараховується лише 17 таких депутатів, тобто менше третини. Однак, знову ж таки, незначний позитивний момент, таких депутатів минулого року було 15. Тобто на дві особи стало більш активно комунікувати у Фейсбуці. Що стосується відвідування пленарних засідань, то, як відмічалося, тут є депутати підходять до цього дисципліновано. 37 депутатів Одеської міської ради і 63-х, уточню, ми оцінювали 63-х, тому що Олександр Борняков від Самопомочі спав повноваження, його колега Олександр Захаров вступив у свої повноваження лише на третьому році, тому він не оцінювався в рамках цього дослідження. Отже, 37 депутатів із 63-х відвідали всі пленарні засідання, а саме 9 пленарних засідань, які якщо порівнювати, і жоден депутат не пропустив більше 50%. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість депутатів, які відвідали всі засідання, збільшилась на 3, з 34 до 37, і кількість депутатів, які пропустили більше половини засідань, зменшилась з 2 минулого року до жодного в цьому році. Однак тенденція, про яку вже також було заявлено, депутати набагато гірше відвідують засідання своїх постійних депутатських комісій. І якщо, знову ж таки, позитивний момент, що кількість депутатів, які відвідали засідання комісії у порівнянні з минулим роком, збільшилась з 11 в минулому році до 17 депутатів цього року, які відвідали всі засідання, то кількість депутатів, які пропустили більше половини засідань своїх комісій, також збільшилось в порівнянні з минулим роком. Минулого року було 2 таких депутатів, цього року таких депутатів 9. Наступне – це також невисокий рівень активності на сесіях міської ради, що стосується виступів депутатів. Депутати неактивно користуються своїм правом виступати і також неактивно користуються іншим своїм правом – це подавати депутатські запити. Що стосується виступів? 30 депутатів Одеської міської ради не виступили жодного разу, жодного змістовного виступу. І ще 24 депутати виступали в менше ніж половині пленарних засідань, тобто в менше ніж 5 засіданнях виступали. Що стосується депутатських запитів, то співавторами цих запитів були лише 12 депутатів Одеської міської ради.
Ну, що стосується проблеми неперсонального голосування і так званого кнопкодавства, то ця тенденція, на жаль, вже котрий рік і має місце в Одеській міській раді, вона перекочувала з міської ради попереднього скликання. І в цьому році таких депутатів, які хоча б один на одному засіданні голосували за свого колегу або свою колегу, нараховується 12 осіб. На жаль, це негативна тенденція, оскільки кількість таких депутатів минулого року була меншою, вона була таких депутатів було 10, в цьому році 12. Найбільше в переносному смислі, найгірше себе в цьому проявив депутат Вадим Підгородинський, який відносно якого було зафіксовано неперсональне голосування у 6 пленарних засіданнях з 9. Ну і наостанок, що стосується звітування, то в даній ситуації також має місце позитив у порівнянні з минулим роком, однак половина депутатів не підготували свої звіти про свою діяльність. Тобто на сьогоднішній станом на закінчення нашого моніторингу на 11 лютого 32 депутати лише підготували свої звіти. Позитивно те, що в попередньому році таких депутатів було 22, тобто відбулося збільшення на 10 чоловік. Однак негативно, що ще є половина депутатів, які не прозвітували. Що стосується публічного звітування перед виборцями, то таких депутатів третина, 20. Однак, якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то в минулому році таких депутатів було всього 5, які прозвітували про свою діяльність на публічних зустрічах із виборцями. Цього року відбулося зростання в 4 рази, і таких депутатів нараховується 20 депутатів. Це що стосується окремо по критерію. Що стосується по загальним оцінкам в партійному розгляді. Ми бачимо, що в партії «Довіряй ділам» 4 депутати отримали, 7 депутатів отримали 4 бали, 15 депутатів оцінені в 3 бали і 5 депутатів в 2 бали. В блоку Петра Порошенка «Солідарність» 2 депутати оцінені 5 балами, 5 депутатів 4 балами, 4 депутати 3 балами і 2 депутати 2 балами. В опозиційному блоку також 2 депутати, які отримали 5 балів, 6 депутатів, які отримали 4 бали і 2 депутати, які отримали 3 бали. Українській морської партії Сергія Ківалова 2 депутати отримали 4 бали, 3 депутати отримали 3 бали і 1 депутат отримав 2 бали. Об'єднання «Самопоміч» не 5 чоловік рахувалося, а 4, як я вже сказав. 2 депутати отримали 5 балів і 2 депутати отримали 4 бали. І позафракційні, у нас є 3 позафракційні депутати, 2 з них отримали 4 бали і 1 депутат отримав 3 бали. Це, що стосується в фракційному розрізі. Що стосується загальних тенденцій по оцінкам за об'єктивними показниками та за оцінками експертів. Знову ж таки, згадували з моїми колегами, що ми маємо порівняння з минулим роком позитивну тенденцію, тому що в цьому році кількість позитивних оцінок є більшою, ніж кількість негативних оцінок за об'єктивними показниками. Минулого року було навпаки, кількість негативних оцінок була більша за кількість позитивних оцінок. Ще більш радує в цій ситуації і є позитивним те, що збільшення позитивних оцінок відбулося на фоні певного збільшення критеріїв оцінки. Тобто були збільшені критерії, кількість критеріїв, за якими ми оцінювали, і депутати в рамках збільшеної кількості критеріїв також продемонстрували прогрес. Ну, якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то кількість депутатів, які отримали 5 балів, збільшилась з 2 до 6. Тих, що отримали 4 бали, збільшилось з 14 до 24 депутатів. В той же час, що стосується негативних оцінок, то кількість тих, що отримали 1 бал, зменшилось з 6 до жодного. В цьому році жоден депутат не отримав 1 бал. І кількість депутатів, що оцінені 2 балами, зменшилось з 22
до 8 депутатів. Що стосується оцінок експертів, то минулого року експерти були в своїх оцінках більш суворими, ніж ми. Цього року вони стали більш суворими, ніж самі ж експерти минулого року. Тобто експерти в цьому році оцінили 30 депутатів Одеської міської ради оцінкою 1 бал, мінімальною оцінкою. Минулого року експерти оцінили лише 16 таких депутатів, тобто майже в 2 рази більше стало депутатів. В той же час експерти оцінили 3 балами 24, це посередня оцінка, 24 депутати були оцінені, 3 депутати оцінені експертами в 4 бали. Цими депутатами є Олексій Єремиця, Богдан Гіганов і Ольга Квасніцька. Ну і, власне, підходимо до наших позитивних і лідерів позитивних і негативних оцінок. Згідно нашого дослідження і згідно оцінки експертів, лідерами негативних, ну, згідно нашого дослідження, лідерами негативних оцінок немає, ніхто не отримав 1 бал. Лідерами негативних оцінок від експертів є Денис Балок, Людмила Варава, Валентин Гапуніч, Андрій Кисловський, Олексій Кисловський, Дмитро Палпатін, Дмитро Пеструю і Юрій Шумаків. Цих депутатів експерти найчастіше оцінювали негативними оцінками. Власне, найбільше позитивних оцінок від на максимальну оцінку за нашою суб'єктивною оцінкою отримали, як я сказав, 6 депутатів. Це Оксана Гончарук, Олексій Єремиця, Лілія Леонідова, Ганна Позднякова, Едуард Стась і Вадим Терещук. В той же час найбільшу кількість позитивних оцінок отримали від експертів Ольга Квасніцька, Ганна Позднякова, Олексій Єремиця і Лілія Леонідова. Однак мушу уточнити, що 5 балами експертами були оцінені лише 2 депутати. Це Ганна Позднякова і Лілія Леонідова. На цьому в мене все. Передаю слово своїм колегам. Дякую, Анастасія. Дякую, Ігорю. Я хочу підчеркнути, що от для нас саме головне – це те, що є прогрес. І найбільш яркий пример того, що у нас в цьому году не ті, хто отримав єдиниці, причому, що депутат Кисловський з єдиниці умудрился, ну, благодаря своєму совершенствованию своей деятельности, он пришел в разряд троечников. То есть у него теперь 3 балла. Хотя я помню, что в прошлом году господин Кисловский заявлял, что, ну, комитет избирателей, ну, я тоже могу со своими соседями по лестничной площадке создать комитет избирателей. Ради бога, мы не в обиде. Для нас не важно, как кто отзывается о нас и так далее. Для нас важно, что говорить можно все, что угодно, но результат оценивания показывает, что деятельность и работа данного депутата изменилась к лучшему, хотя бы в чем. Ну, в любом случае. Там они оба имели единицы, по-моему, но на данном этапе у обоих оценки выше. Поэтому для нас главное непосредственно результат. Результат позитивный, прогресс есть. При этом прогресс есть не только по формальным оценкам, а есть прогресс и по оценкам экспертов. Там, например, в прошлом году Алексея Еремица было 3 балла от экспертов, в этом году уже 4 балла, соответственно. Публичная системная активность не осталась вне внимания, и общественное мнение, выражаемое экспертами в данной ситуации, на 1 балл оценку повысилось. Совершенно верно. Так и не только есть куда, а есть явная динамика.